Веслувальниця Дар'я Довбня нещодавно повернулася з двох чемпіонатів України з веслування на байдарках і каное, які відбувалися в Умані. На цих змаганнях спортсменка з Тернополя здобула 9 медалей. Ці медалі, половина, 4 медалі було зароблено з особистого чемпіонату України, а 5 медалей було зароблено з молодіжного чемпіонату України. З молодіжного чемпіонату України в мене третє місце на дистанції байдарка-одиночка 1000 метрів, потім в байдарці-двійці на 500 метрів ми були треті, в байдарці-двійці на 1000 метрів ми були другі, в байдарці-четвірці на 500 та на 200 ми були треті. А з особистого чемпіонату в мене є бронза на 1000 метрів в байдарці-одиночці, байдарка-двійка 1000 метрів у нас золото, потім байдарка-четвірка 200 метрів у нас бронза і байдарка-двійка 500 метрів також бронза. Перед тренуванням Дар'я Довбня отримує настанови від тренера Володимира Гикавого. Головний акцент на вертикальну опору на весло, щоб ти там його плечем могла прижати весло до води. І далі через ногу проїжджаєш вперед. Готувалися до чемпіонатів України на Тернопільському ставі, розповідає спортсменка. Каже, тренувалися двічі на день. Пропливала від 10 до 15 кілометрів. Також ми ввечері ходили в зал, займалися, різні була робота різна, як на довгі дистанції, так і на короткі дистанції. А вже ближче до змагань ми вже трошки збавили обороти, щоб себе тримати в формі і трошки сил зекономити, щоб на чемпіонаті виступити якнайкраще. На самому чемпіонаті було десь 500 учасників з 20 областей України. Звичайно, важко, тому що це вже не такий, знаєте, не початковий рівень. Всі спортсмени готові, всі хочуть завоювати якнайбільше медалей, якнайбільше призових місць. 19-річна Дар'я займається цим видом спорту 6 років, розповідає її тренер Володимир Гикавий. Даша реалізувалася на всіх видах програми. Це одиночки, двійки, четвірки, 500, 200, 1000 метрів. І тому така у нас урожай медалів зібрався. Іванка Дяченко, у нас також є спортсменка, яка перебуває постійно в збірній команді України. І вони от разом 17 нагород завоювали на двох чемпіонатах. Зараз невеличкий відпочинок і будемо вже починаючи з жовтня місяця робити базову підготовку. Це об'ємні тренування, це по 20, по 30 кілометрів на воді, це по 4, по 5, по 6 годин в день тренувань. За словами Володимира Гикавого, наступні змагання, до яких готується Дар'я Довбня – Кубок України. Він запланований на квітень наступного року. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.